Да, завтра веселье не кончится, завтра я живу. Громадяни, сьогодні він у цьому стороні, не зарабатує, який був поставлений майданницями 17 лютого 2014 року. Без громадського поговору, без думки громади, без участі в групі поговорюємо. Це недопустимо, якщо ми хочемо бути європейським містом, містом, яке прислухається до думки своїх громадян, то перед тим, як щось зносити чи щось ставити, треба було спитати у громадян, що вони хочуть бачити на цьому місці, що тут потрібно поставити. А так піду вночі внести пам'ятку, так не може робити українська влада. Тому ми вимагаємо, щоб пам'ятник був поставлений на місце. Перед тим, якщо небудь ставити, провести великі громадські заходи, а саме громадські слухання, провести конкурс на ті пам'ятки.